27 листопада у міській раді Дніпра провели першу сесію 8-го скликання. 5-відсотковий бар'єр на виборах пройшли місцеві організації 6 політичних партій. Вперше за кілька місяців засідання проводять не просто неба, а у сесійній залі. На першу сесію новообрані депутати прибувають переважно у піднесеному настрої. Який сьогодні настрій? Ну, бойовий, починаємо. Подивимось, я розумію, що сьогодні це більше формальність там. Ну, хоча присягу не можна назвати формальністю, але тим не менш такі організаційні моменти. А працювати вже почнемо. Отличне настроєння, новий робочий день, впереді тяжела робота на благо нашого міста. Настроєння огонь. Хочеться, щоб нас окружали завжди хороші люди, хороші мислі. І для цього ми прийшли в городський совет, щоб город став краще. Дуже тішить те, що сесія міської ради відбувається зараз ще до початку грудня, тому що скоро вже починається бюджетний процес і місту потрібне прийняття бюджету. Я так розумію, ми сьогодні тільки виберемо якийсь регламент, приймемо присягу депутатську, на цьому все. Перша сесія є установчою. На порядку денному – оголошення результатів другого туру виборів територіальною виборчою комісією. Присяга міського голови та депутатів. Хотілося б з депутатським корпусом, вне зависимости от политической и партийной ориентации, работать в конструктивном взаимодействии. И я понимаю прекрасно, что это конструктивное взаимодействие, в отличие от 2015 года, будет. А те, кто хочет идти в оппозицию, пожалуйста, пусть идут в оппозицию. Тем не менее, еще раз хочу повторить о том, что оппозиция предполагает оппозицию смыслов, оппозицию идей, оппозицию альтернативных предложений, а не просто огульную критику или бездумный хайп. На першій сесії не обійшлося і без жартів. На засідання завітав сам Байден. Але це не новообраний президент США, так звати кота-заступника міського голови Михайла Лисенка. У роботі установчої сесії міський голова оголосив перерву до 16 грудня. Мовляв, за цей час представники фракції мають подумати і надати свої пропозиції щодо складу депутатських комісій. Також у грудні прийматимуть бюджет на 2021 рік. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.